Балакуни. Оксана Сенатович. Будував Базіка дім. 7 дверей і вікон 7. Торохтій допомагав. Язиком дошки тисав. Метушився пустомеля. Скоро будуть стіни й стеля. Говорун клав на словах жерсті цинкової дах. І потякало не плакав. Я усе покрию лаком. Балакун все щебетав, нахвалявся, обіцяв для гостей спекти в печі пиріжки та калачі. В дім без вікон, без дверей лепетун скликав гостей.